За 25 років Хустський міський стадіон «Карпати», а в минулому «Авангард» капітально не ремонтувався. Частково щось відновлювали, і то більше за спонсорський кошт. Проте влітку цього року питання вдалося рушити з місця. Перше за 25-річну історію, мабуть, Закарпаття і міста Хуста, весь бюджетний комітет Верховної Ради України, вони літком відвідали наш стадіон, провели консультації, провели громадські слухання, і тоді було прийнято доленосне рішення для міського стадіону в місті Хусті. Зроблений проєкт, проведена експертиза, проведений тендер прозоро. У 2015 році Закарпатською ОДА було розроблено проєктно-кошторисну документацію на реконструкції стадіона, і у 2016 році влітку було проведено тендер, була розпочата реконструкція частини стадіону. Це залучені кошти з фонду регіонального розвитку та кошти з державного бюджету. У міській раді кажуть, проект розрахований на 2 роки і його кошторисна вартість – 34 мільйони гривень. Державна субвенція на цей рік склала у загальному дещо більше 7 мільйонів, які планують освоїти до кінця року. Вже вдалося частково оновити огорожу та викорчувати старі дерева на всій території. Наразі ж проводять інші земляні роботи. У правій частині стадіону, де розташоване мале запасне футбольне поле, рівняють землю. Тут проектом передбачені футбольне, гандбольне, баскетбольне поля та волейбольний корт зі штучним покриттям. Звичайно, у земляні роботи входить і будівництво та реконструкція комунікацій та інженерних мереж. Також планують оновити трибуни вболівальників, однак ці роботи проведуть вже у році наступному. Ми його дуже потужно готуємо, тому що є переговорні йдуть процеси з міністром спорту та молоді паном Ждановим про те, що місто Хуст стане базовим містом і Хуський стадіон стане базовим стадіоном для збірної команди по легкій атлетиці України. Вони будуть приїжджати до нас, будуть, так би мовити, тут тренуватися, тому ми маємо мати хороший якісний стадіон з хорошою інфраструктурою. Ми додатково проєктно-кошторисну документацію розробляємо на саму адміністративну будівлю. Поки що проєктно-кошторисна документація ще не готова на це, але вона в процесі розробки. Хустяни ж схвально сприйняли новину про реконструкцію об'єкта. Звичайно, і ми раді будемо, що буде реконструкція. Наскільки необхідний об'єкт все-таки для хустян, для жителів Хущини? Взагалі для Закарпаття, бо на матчі приходять із інших районів, із областей, із міст. Так що дуже конче необхідне. У нас багато молоді, тим більше, чим далі, мені здається, що молодь стає більш спортивна. Відмовляється від усякого алкоголю, більш таки займається спортом. Дуже треба. У наш час, наприклад, коли я була молода, то було на першому місці спорт. Я думаю, це знову відновлюється. Всім необхідне. Треба спортивні піднімати школу і все, то і стадіони, щоб мали де займатися, грати в футбол, спортом займатися, а не пити, не курити. Тож після реконструкції Хустський міський стадіон стане потужним спортивним комплексом державного рівня і європейського взірця. До слова, доступний він буде для спортсменів усіх рівнів і для всіх любителів спорту громадян.